28 сіл назавжди стерті з мапи України. У Бакоту щороку приїжджають тисячі туристів, аби подивитися на красу природи. Та мало хто знає історію великого переселення. Журналісти Чернівецького променя поспілкувалися з людьми, котрі втратили свої домівки, котрі знають, що таке велике і термінове переселення. У 70-ті роки тут мирно жили люди, вели своє господарство і навіть не підозрювали, що незабаром їм доведеться покинути свої домівки і переїхати. Та з кожним роком все менше залишається людей, які пам'ятають історію цих місць. Тарас Горобняк у Бакоті прожив 27 років. Він дотепер пам'ятає, як виглядала школа та батьківська хата. І достеменно знає історію свого села. Згадує 1973 рік, період, коли люди дізналися, що їм доведеться покинути свої домівки, бо через будівництво Новодністровської ГЕС Дністер затопить населені пункти. Переселення йшло на протязі 8 років. Людям було дозволено вибрати, будуєшся або купуєш хату. Стареньким людям, інвалідам давали безплатно житло. Поки люди думали, як їм далі жити, у селі робили спеціальне дно для водосховища. Викорчовували дерева, розбирали хати. Пана Тараса дивує, чому Бакоту називають українською Атлантидою. Не вірте нікому, тому що там жодного дерева немає. Жодної хати, які на той час були з глини, не може 40 років під водою бути. А тим більше церкви не може бути, бо в селі церкви на час переселення взагалі не існувало. Чоловік пам'ятає, як переносили кладовища, витягували труни з могил. Люди, які приїхали з тюрми з Херсона, їм було байдуже, хто то родич, чий він, хто коли похований, і тому насправді робилося це їхніми руками. Тобто не підійдеш, нічого там приємного не побачиш, тому що там могли бути поховання і 3 дні назад, і 30 років назад, і 3 місяці назад. Тобто, що там робилося, я вам просто не зможу передати. Водосховище наповнювалось роками. Від нас до Новодністровська по воді 50 кілометрів. І до нас вода тільки дійшла у 83-му році. Почали у 81-му, а з 83-го по 87-й за моєю спиною, де було село, вода піднялася вверх на 38 метрів. Із 63 сіл 4 областей, які переселялися, 28 зникли повністю. І ці села назавжди зникли з мапи України. Вони не просто, як кажуть, зруйновані, не просто заповнені водою, а ще й зняті з обліку. Тобто такого слова, як Бакота, як населеного пункту, не існує з 27 жовтня 81-го року. Пан Горбняк пам'ятає, як місцеві прощалися з селом. Для цих старших людей, коли востаннє зібралися за рік до того, як воно зникло у 80-му році, як вони падали на коліна, цілували цю землю. Валентина Крижанівська з Бакоти виїхала у 15-річному віці. Жінка каже, грошей, які давала держава, не вистачило, щоб купити чи побудувати інше житло. Батьки працювали і строїлися, і працювали, і все пішком носили, бо транспорту не було ніякого, щоб перенести то все. І там була норма на низу, бо совхоз лікарських рослин, а на горі вже йшла стройка. Тато був електриком. Мама теж працювала, і так, брат пішов у 1-й клас туди вже, на Огораївку, а ми вже, ну, бабка з дідом ще жили, а ми вже пішли на гору. А для її дідуся з бабусею розлука з рідним домом далась найважче. Жили до останнього, потім приїхав трактор і сказав, виходьте, бо вже будуть все рівняти. Лишили вузлики там в краю, де то, і прийшли. Нині Бакота – це улюблена місцина туристів, адже тут понад 1500 гектарів води. Дуже багато моїх колег говорили, що по роботі, і знайомих казали, що приїжджали сюди, відпочивали. І доволі казали, що дуже-дуже їм подобається, навіть в порівнянні з морями, тут, напевне, краще. Проте за будівництвом Новодністровської ГЕС, облаштуванням водосховища та краси Бакоти – тисячі людських доль, історій та спогадів. Антоніна Філь, Олександр Назарук, Чернівецький промінь.